Працівники Тернопільського регіонального сервісного центру здавали кров для того, щоб допомогти врятувати чиєсь життя. Більше у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. 14 червня – Всесвітній день донора. Проте для працівників Тернопільського обласного центру служби крові цей день нічим не відрізняється від будь-якого іншого, каже за відділом комплектування донорських кадрів Наталія Скочеляс. За її словами, це звичний робочий момент, коли до їхньої медустанови приходять люди та здають кров. Тішить лікарів, що з кожним роком донори молодшають. Люди свідомо приходять. Вони приходять для того, щоб допомогти людям. Можливо, їхня краплинка крові сьогодні врятує чиєсь життя. Сьогодні люди переважно приходять для того, щоб здати кров для волонтера, який лежить в першій міській лікарні. Дякуємо їм і просимо, приходьте всі. Всі, кому не байдужі хворі люди. Приходьте, ми будемо вам завжди раді. Здача крові стала традицією для працівників внутрішніх справ. У день донора до медустанови прийшли службовці регіонального сервісного центру Тернополя. До дня донора крові, а також враховуючи те, що на сьогоднішній день є багато людей, які потребують допомоги, а саме це бійці АТО та волонтери, працівниками регіонального сервісного центру прийнято рішення здати кров. Ми надіємося, що наша невелика акція допоможе людям врятувати здоров'я та життя. За традицією, працівники внутрішніх справ приходять до нас щороку, але сьогоднішній рік теж не виключення. Вони прийшли вже як працівники з сервісного центру, здають кров як для потерпілих в аваріях, так і для звичайних простих мешканців міста Тернополя. Низький уклін їм, подяка. За словами медика, щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку виникає потреба в переливанні крові. Проте її не завжди та всім вистачає. Тому кожен донор, який здає кров безоплатно, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів.